вся людина належить Україні. Це національне надбання. І чим далі ми живемо, довше без неї, тим більше усвідомлюємо, що ми втратили. Завжди так буває у людей. На жаль, ми такі, коли маємо, не цінимо, а коли втратили, тепер ми пізнаємо, що Раїса Панасівна – це національне надбання. Це надбання планетарного значення. Особисто для мене вона великий щирий друг. Я сказав би так, ікона, то можливо ні, але все ж таки поруч з нею я особисто завжди ставав і стаю іншим. Хочеться, коли розмовляю з нею, коли зустрічаюся, така атмосфера, як у церкві. І відліт до Німеччини, приліт звідти, і коли нас цілий поч, і швидка допомога, і машина, і моя машина, вона категорично, ні, все буде добре, швидку допомогу не сяду, давай сідаю в твою машину, отут, поїхали. Ілі це жінка, яка в ту пору, в ті секунди була зовсім без нирок. Я потім узнав, але люди думають, що вже вийшла з лікарні, значить здорова. Багато на сцені я знав, що вона мала приймати ліки погодинно і кожної хвилини. І вона стоїть, співає, вона дуже заводна людина, вона самовіддана, вона саможертовна людина в мистецтві, була, віддавала себе і Україні, і людям до останку. І вона стоїть, їй важко тримати букет квітів, а Коля стоїть за сценою і каже, їй треба пити ліки, що вона робить, що вона робить? А вона раз пішла знову на діс, яку зараз ми ситуацію вирішуємо. Я тут можу беру так квіти, коренечка, квіти давай. І швидко за куліси, тобі пить таблетком. Ой, я забула. Покланялась, випила таблетку і знову на сцену, і пішла. І народ цього не знав. Можливо, і добре, і правильно вона робила, що це не знає. Але зараз ми повинні знати і екстраполювати її ситуацію кожен на себе. Хто ми такі в цій ситуації? Що нам треба? Чи нам треба багато влади? Нам треба багато повноважень? Нам треба керувати? Нам треба ділитися на 112 списків для того, щоб дорватися до цього владного корита? Ні, нам треба бути просто людьми і берегти найсвятіше те, що нам Богом, мамою і Всесвітом дано. Любов. Вона великий щирий друг, але безкомпромісний, жорстока у своїй творчості. І були моменти ж такі, що я чесно кажу, як дуже чесно, я не помишляв ніколи, що колись вона може заспівати мою пісню. Але в одній ситуації, коли вже, скажімо так, після третьої чи якоїсь там 12-ї чарки чаю, я починаю завжди вірші читати. У мене кондиція така. Я прочитав один вірш, а вона стоп. А чого це не пісня? Що ти недостойні месірі? Ні. Так, я пішла, бо мені треба жити. А ти Чухрай, розумний, бери свого ляпанинка і зробіть так, щоб була пісня. Чухрай щось раз-раз у мене в кабінеті, баян стояв, раз-раз-раз. Каже, щось там не співпадає. А ти заново щось там. Я беру слова, він бере серветку і на серветці пише нотки. І яке щасливе життя у цій пісні. На крилах власні дом нам весь.